Добрий вечір. В ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Радий вітати в нашій студії представника Української морської партії Сергія Ківалова, пана Євгена Хижняка. Пане Євгене, доброго вечора. Говоримо сьогодні про те, як Одеса, ну, взагалі вся країна, але все ж таки наше місто нас цікавить найбільше, пристосовується до умов карантину, то послаблюють, то не послаблюють, але жити якось з цим потрібно, мені здається, весь 2020 рік, аби не більше. На ваше спостерігання, пане Євгене, чи пристосувалася Одеса до нових правил не гри, а навіть життя? Одесити – це той народ, який завжди пристосовується до любих життєвих обставин і знаходить вихід з любої ситуації, і, що називається, Одесу нічого не бере. Як відомо, що 22 червня були внесені відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів України і адаптивний карантин було продовжено до 31 липня у зв'язку зі зростанням випадків коронавірусу. Як ми знаємо, так, центральна влада звернула увагу цього тижня, минулого, точніше, тижня, на те, що в Одесі не дотримується достатньо умов карантину. І з 26 по 29 червня було проведено ряд перевірок по Одеській області. Близько 2433 заклади було перевірено. І за результатами було складено близько 250, здається, протоколів про адміністративні правопорушення. Насамперед, обмеження і заходи карантину заключаються в наступному. Потрібно завжди перебувати в громадських місцях, масових місцях скупчення, в рукавичках та в масці або в респіраторі. Є обмеження щодо транспортних перевезень. В транспортних маршрутних таксі, так, або в громадському транспорті, такому як тролейбус, трамвай, можуть тільки бути приїжджати тільки на так називаємих сидячих місцях, стоячи не можуть перевозити маршрутні та таксі та взагалі громадський транспорт. Також це обмеження щодо проведення культурних, спортивних заходів, 1,5 метра дистанція, і з розрахунку на одну людину в приміщенні повинно бути розраховано 5 квадратних метрів. Щодо іноземців, то перетин державного кордону повинен відбуватись лише з наявністю страхового полісу на випадок захворювання COVID-19, щоб іноземець отримав якісне лікування, якщо в нього виявлять коронавірус. Також були ряд запроваджено таких нововведень відносно графіку органів державної влади, місцевого самоврядування. Рекомендувалось цим органам встановити графік з 8 години ранку, а органам соціального захисту, органам, які надають адміністративні послуги, з 10 години ранку. Також деяким суб'єктам господарювання, наприклад, це суб'єкти, які здійснюють оптову та роздрібну торгівлю, автомайстерні, освітні заклади та інші в сфері обслуговування населення, рекомендуються з 10-ї години або і навіть пізніше. Тому що громадський транспорт, він в результаті таких вимог, так, які пред'являє Кабінет міністрів до заходів карантину, він не дозволяє організувати належний трафік перевезення пасажирів. І буквально сьогодні зранку я спілкувався з жителями міста Одеса, які чекають маршрутне таксі достатньо довго. 3-4 маршрутки проїжджають мимо зупинки, тому що вони завантажені в часи пік. Звичайно, що можуть бути більш введені жорстокі, більш такі сурові заходи карантину, якщо ті ліжка, які предназначені в закладах
охорони здоров'я предназначені для лікування пацієнтів, захворівших COVID-19, вони загружені більше, ніж на 50%. Також, якщо в результаті тестування виявлено коефіцієнт більше 11%. Ну і також, якщо зроблено за останні 7 днів в регіоні менше, ніж 24 теста на ПЦР-тести на 100 тисяч населення, тоді запроваджуються значно суровіші заходи карантину. Це і обмеження, значне обмеження і перевезення в метрополітенах. Що стосується Одеси, це транспортна заборона культурних, спортивних, інших заходів, концертів та інші обмеження, що стосуються заходів харчування. Але ми, коли говоримо про більш суворі такі засоби боротьби з коронавірусом, а також згадую я і штрафи, величезні штрафи. Ці штрафи, вони такі були більш популярні в березні-квітні, потім були такі масові оскарження, і тепер знову повертаємося до нових, більш таких вагомих штрафів. Чи це корисна дія, метод боротьби з людьми, які порушують карантин, там, з організаціями, там, наприклад? 17 березня були внесені зміни до законодавства, і була передбачена і кримінальна відповідальність, і адміністративна відповідальність. З початку року карантину, точніше, до середини червня було зареєстровано близько 13 тисяч порушень і протоколів. Розглянуто близько 5 тисяч таких протоколів. Досить багато повернуто, близько 2700 протоколів про адміністративне правопорушення було повернуто у зв'язку з недосконалістю складення даних протоколів. Розглянуто на сьогоднішній день, до середини червня, точніше, близько також 5 тисяч. Однак 551 особу було притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо адміністративної відповідальності, то до фізичних осіб, тобто громадян, застосовується мінімальна санкція і юридичних осіб – це 17 тисяч гривень. Мінімальна застосовується. Максимальна санкція, максимальна сума покарання – це 34 тисячі. Однак з ходу аналізу, який я зробив в процесі вивчення цього питання, то 34 тисячі ні до кого не застосовувалось, 17 тисяч застосовувалось. Однак є передбачена в статті 44 з позначкою 13.3 відповідальність посадових осіб. І там мінімальна сума штрафу 34 тисячі, максимальна 170 тисяч гривень. Однак практика судів складається таким чином, що застосовують також мінімальний поріг штрафної санкції. Порушення самі різні бувають, однак є певні типові порушення. Значить, перше – це невикористання захисних масок, наприклад, рукавичок, перевезення маршрутним таксі пасажирів більше норми, тобто більше, ніж посадкових місць. Ну, це найбільш такі розповсюджені. Але є, як на мене, вибірковість тих, кого штрафують. Один транспортний засіб може пройти, там, у нього 20 там, душ і нічого. А інші його вже зупиняють, перевіряють. Ну, це не завжди це справедливо, як на мене. З точки зору справедливості, можливо, це і дійсно несправедливо, але тут діє принцип вибірковості. Тобто, якщо ми будемо зараз зупиняти кожне маршрутне таксі, то Одеса взагалі стане в таку пікову ситуацію, коли маршрутне таксі, взагалі люди не будуть нікуди успівати і вирішити всі свої питання і на роботу. Ви зрозумієте, що кожне маршрутне таксі – це не в силах патрульної поліції проконтролювати.
Тобто тут діє принцип вибірковості і, звичайно, що, як ви говорите правильно, що не завжди справедливо. Один може попасти декілька разів, а інший – жодного разу. І тут діє принцип спонтанності. Коли суб'єкт господарювання, який надає певні послуги, він не може спрогнозувати, коли саме до нього прийдуть з перевіркою. Тому готовим бути потрібно завжди, завжди виконувати звичайно. Ті правила, ми говоримо зараз про заклади там харчування, про якісь там кафе, там ресторани. Але є ще питання з точки зору ефективності законодавчої бази, і яка зараз розроблена, щоб там і карантину всі придержувалися, дотримувалися і взагалі, щоб там тих, кого надо, там штрафували, тих, кого не потрібно, не штрафували. Чи є там якісь там прогавини, можливо, недопрацювання? Звичайно, що правозастосовча діяльність правоохоронних органів бажає бути кращою. Звичайно, що є ряд типових таких помилок, які допускають правоохоронні органи щодо складання протоколу про адміністративні правопорушення. В подальшому суд їх взагалі повертає до опрацювання і без розгляду взагалі залишає. Які це саме? Неналежним чином зафіксовані докази. Або взагалі не надано в суд цих доказів. Також одна із самих головних проблем – це неправильна кваліфікація. Ще одна із вагомих проблем – це притягнення до складання протоколу про адміністративну відповідальність на суб'єкт господарювання, який має здійснювати певну діяльність. Також наші правоохоронні органи не завжди вказують, оскільки норма в кодексі про адміністративне правопорушення містить бланкетний, тобто відсилочний характер, не завжди вказують норму, яку саме порушив суб'єкт господарювання. І з цими проблемами в процесі розгляду справи про адміністративне правопорушення суд розглядає справу, однак вимушений повернути, тому що це не відповідає діючому законодавству, і докази або зібрані з порушенням, або не є допустимими взагалі ці докази. Тобто і у зв'язку з цим правозастосовча діяльність не є такою ефективною. З другої ж сторони, я як середньостатистичний громадянин країни, так, я розумію, що штрафи занадто високі. 17 тисяч гривень сьогодні штрафу для особи, яка порушила карантин, громадянина України, одесита, це дуже висока ставка для оплати штрафу. Тобто у нас прожитковий мінімум, подивіться, які у нас заробітні плати. І 17 тисяч гривень, я не знаю, звідки повинен взяти громадянин, да, який працює на середньомісячну заробітну плату. Тобто законодавець, мені вважається, достатньо необґрунтовано підійшов до визначення мінімальної межі штрафу. Ну, тобто, можливо, є якийсь такий принцип залякування. Ми пам'ятаємо, як місяць тому головний санітарний лікар країни, пан Ляшко, сказав, що ми навмисно десь залякували громадян, а потім президент. Пан Зеленський ще підтвердив, що такий був принцип залякування. Але ну, це не завжди добре не казати правду своєму народу, як на мене. Ну, це зовсім не добре, тому що над мене зараз складається таке враження, що на сьогоднішній день нагнітання ситуації з COVID-19 знову так пов'язано з певними політичними якимись процесами. На жаль, журналістські розслідування деякі показують про те, що ріст фіксування зростання COVID-19 напряму пов'язаний зі зростом проведення тестувань. Тобто показують аналогічні періоди, так, коли було тестувань значно менше, да, а цифра була практично така, як
зараз при більш великій кількості тестувань. Робимо більше тестів, відповідно, виявляємо більше захворюваності по коронавірусу. Тобто потрібно на інше звертати увагу нашим громадянам, бути більш, ну, не те, що політично, а там більш образовані, так, але все ж таки не там вивчати інформацію поверхню. Ми, звичайно. Тому що ось це про те, що ви говорите, говорите, ну, принаймні якусь там пропорцію для себе зробіть, там побачите, скільки там зробили тих там тестів на добу, і потім побачите кількість там захворюваних, і, ну, дійсно там є така нормальна ситуація, я б її так назвав. Ну, от лідер Української мужської партії Сергій Васильович Ківалов один із перших в Одесі, в Одеській області сформував такий центр, який медичний центр, який здійснює безкоштовно тестування на COVID-19 та зараз здійснює тестування щодо виявлення антитіл. Тобто громадянин може прийти абсолютно безкоштовно в будь-який зручний день, швидко, швидко протестуватись і виявити, чи хворий він, чи не хворий, хворів, чи не хворів. Тобто ми не словом, а ділом робимо все для наших громадян, щоб для наших одеситів, щоб вони могли піклуватись про своє здоров'я. І ми одні із перших в Україні запропонували, Українська морська партія запропонувала і впроваджує імунні паспорти, які дозволять слідкувати за своїм здоров'ям і за здоров'ям членів своєї родини. Тому одесити, хто бажає слідкувати за своїм здоров'ям, перевіритись на коронавірус, чи можливо є підозра, що ви перехворіли цим. Однак ми ж знаємо, що ця хвороба протікає як симптомно, так і безсимптомно. Ви можете в будь-який час записатись і прийти в центр по боротьбі з коронавірусом і перевірити своє здоров'я. Четверта станція Великого Фонтану, медичний інститут Міжнародного гуманітарного університету. Вас завжди там будуть раді бачити. Дякую за цю інформацію, пане Євгене. А отже, у нас в гостях був представник Української морської партії Сергій Ківалов, Євген Хижняк. Дякую, пане Євгене, за змістовну розмову. Будемо чекати, спостерігати за тим, які відбуваються події щодо карантину в Одесі. Бажаю успіхів вам, вашій команді. Дякую. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.